Максим уже 4 роки займається у флотилії. Розповідає, навчатися подобається і життя пов'язати хоче саме з флотом. Мій дід був моряком, мені дуже подобалось і хочу піти по його стопам. Форма і, в общем-то, дуже красиво виходити в море, так приємно дуже. Я дуже хочу стати моряком. Тричі на тиждень Анна приходить на навчання до міської флотилії. Далеких планів на майбутнє ще немає. Проте впевнена, ці знання точно стануть у пригоді. Найбільше подобається переймати знання від досвідчених судноплавців. В Одесу їздили 2 рази. Були на екскурсії в Сагайдачний. Гетьман Сагайдачний на фрегаті. Пані Аліна 4 роки тому записала сина до флотилії. Запевняє, це допомагає розвинути важливі навички та якості. Стойкость, виносливість, відповідальність за свої поступки, вміння приймати рішення. Також це командна робота, тому що у нас є екіпажі як по 2 чоловіка, так і по 1 чоловіку, тому що яхти спортивні різного класу, розраховані на різне кількість людей. Тому це дуже увлекательно, це безумно красиво. Близько 4 вантажівок зі сміттям вивезли з прибережної зони, де розміщується водна база. Тут вперше за останні 40 років зробили ремонт. Директорка закладу розповідає, раніше практикуватися на цьому узбережжі було непросто. Тепер навчання стає зручнішим та продуктивнішим. Зробили асфальтне покриття, зробили освітлення, зробили реконструкцію причалу, зробили паркан, частково замінили паркан, зробили навіси для ялів, човнів, яхт наших, завезли душові кабіни і біотуалети нові. Реконструкція ще триває. Незабаром тут з'явиться волейбольне поле. Нелегкою задачею є впоратися із затонулим кораблем, що лежить просто перед причалом. Ми поки ще не знайшли тих людей, які могли би його підняти. Туди фахівці занурювались, переглядали, але він багато років вже знаходиться на дні, сильно замулився. Це вже колишня будівля флотилії на вулиці Володимира Мономаха. Тут установа працювала близько 50 років, поки у 2017-му гуртки не перевезли до палацу дітей та юнацтва. Тоді це викликало обурення у багатьох батьків та співробітників закладу. Міська влада каже, що перенесення гуртків флотилії поближче до води – рішення давнє і раціональне. Батьки і викладачі кажуть інше. Їх ніхто не попередив, а саму ситуацію детальніше не пояснюють. А головне питання поки що також без відповіді. Навіщо консервувати будівлю флотилії, яка знаходиться в центрі міста? І що з нею станеться у подальшому? Що планується в історичній будівлі флотилії сьогодні? Ми запитали в заступниці директора департаменту гуманітарної політики. Так, ви підіть, подивіться, що там буде. Я не знаю, що там буде. Ви не знаєте? Ні. У нас тема зараз. Ні, так я правда не знаю, що там. Історична ж там будівля флотилії. Давайте це ну, я думаю, що це можна до пані Надії звернутися, яка вона займається історичними будівлями, щоб вона вам підказала про історію даної будівлі. Зелену будівлю флотилії зараз капітально ремонтують, та вже не для гуртківців. Окрім фасаду, оновлюють внутрішню мережу водопроводу та каналізації, зовнішнє освітлення, обіцяють провести благоустрій та озеленення. У прес-службі Дніпровської міської ради нам повідомили, гуртки вже навряд чи повернуться до будівлі на вулиці Мономаха. Хто буде працювати в цих стінах, наразі невідомо. Владислав Яценко, Руслан Герасименко, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.